Вже майже рік війни, і ви бачите, що ми були готові до будь-якого розвитку подій. І робимо все, щоб бути готовими до цього надалі. Це новий пункт незламності. Він слугуватиме укриттям під час тривоги та буде затишним місцем в момент відключень світла. Зараз в місті більш ніж 110 пунктів незламності, з них 52 в комунальних закладах, збільшого в школах, в бомбосховищах. Ми відкриваємо зараз ще 6 пунктів незламності. Цей пункт у 120-й школі розрахований на 1,5 сотні людей. Тепло, гостинно, а головне безпечно та з всіма необхідними умовами. В Саксаганському районі відкрився новий пункт незламності з потужним генератором, тож навіть в моменти відключення світла мешканці району на зв'язку. У новому пункті передбачені зручності для різних категорій відвідувачів. Кожна людина, яка потрапляє до нас, потрапляє до 11 зон, яку можна відвідати. Можна випити склянку чаю, води, зарядити телефон, гаджет, можливо відпочити і, по-перше, потрапити в безпечне місце. Кожна людина, яка потрапляє в зону, повинна зареєструватися, назвати свою мету, прізвище, чому вона потребує від нас. Потім зона відпочинку, зона матері і дитини, зона до медичної допомоги, кімната медичної. Є зона навіть для тваринок. Є зона навчальна і ігрова. У цьому пункті незламності 4 бригади працівників, що дає йому можливість функціонувати цілодобово. На черзі відкриття додаткових пунктів у Тернівському та Металургійному районах. Карина Крикун, Олег Каплій. Цей день.